Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. Головний радикал не в фаворі. Коаліція тріщить по швах, а представники парламентської більшості, схоже, знайшли винного у всіх бідах, звинувачують Олега Ляшка. Мовляв, маргінальність та популізм зараз не на часі. Заяви радикальної партії про вихід з коаліції – ніщо інше, як зрада та боягузтво перед важливими, хоч і непопулярними рішеннями. Натомість сам Ляшко непохитний, каже, парламентська більшість фактично розпалася ще 31 серпня, коли таки ухвалила зміни до Конституції щодо децентралізації, які його фракція підтримати не може. За цією людиною дуже цікаво спостерігати. Людина-оркестр, людина-шоу. Він завжди гарно і елегантно вдітий. В нього вишукана українська мова. Він має завжди гарну зачіску. Але він просто так без шоу не ходить, то корову за хвоста притягне, то землю їсть з трибуни, то з вилами бігає. Народ визначився, вся Бориспільська траса пестріла плакатами «Клоуни за Ляшка». Петро Порошенко поховав 31 серпня Європейську демократичну коаліцію у Верховній Раді. Уряд запропонує Верховній Раді внести зміни до кримінально-процесуального кодексу, які дозволять конфіскувати активи оточення колишнього президента Віктора Януковича. Про це прем'єр Арсеній Яценюк заявив під час відкриття засідання уряду. За його словами, протягом року виявили понад 1,5 мільярда доларів, які належали оточенню Януковича, але чинний закон і судова система поки що не змогли їх конфіскувати. Яценюк додав, що Раді запропонують і ще два законопроекти про підвищення соціальних виплат та про списання частини державного боргу України. США впровадили нові санкції проти Росії. Обмеження торкнуться 5 компаній російської оборонної промисловості, котрі запідозрили в порушенні американського закону про поширення озброєнь щодо Ірану, Північної Кореї та Сирії. Які конкретно були порушення, у документі Держдепу не уточнюють. Потрапляння до санкційного списку означає заборону на укладення нових контрактів та розрив чинних. Заходи запроваджені на 2 роки. І Міністерство промисловості та торгівлі США опублікує уточнення нових санкцій проти Росії, котрі Америка впроваджувала наприкінці липня через події в Україні. Йдеться, зокрема, про компанії, зареєстровані в Росії, в Криму, на материковій Україні, на Кіпрі, у Фінляндії, Румунії, Швейцарії та Великій Британії. А от ЄС планує продовжити санкції проти Росії до березня наступного року. Про це пише видання The Wall Street Journal з посиланням на дипломатичні кола. Санкції стосуються 200 людей та компаній. Їхня мета – натиснути на Москву для повного впровадження мінських домовленостей щодо припинення вогню. За даними видання, рішення буде офіційно ухвалене завтра, і його мають ще підписати міністри до середини вересня. Чинні санкції щодо замороження активів та заборони на подорожі до ЄС мали закінчитися 15 вересня. І Державний департамент США оголосив про початок кампанії зі звільнення 20 жінок, яких несправедливо засудили за політичними або іншими мотивами. Про це повідомила постійний представник США при ООН Саманта Пауер. Така акція присвячена 20-річчю ухвалення Пекінської декларації, яку підписали 189 країн для захисту прав жінок. У списку серед інших незаконно утримувана в Росії українська льотчиця та народний депутат Надія Савченко. Петро Порошенко, між тим, закликав світ єдиним фронтом виступити проти агресора Росії. Про це йдеться у зверненні глави держави до українського народу та світу, приуроченому до 70-річчя закінчення Другої світової війни. Документ оприлюднила прес-служба президента. Порошенко наголосив, що Російська Федерація, цинічно розтоптавши міжнародне право, анексувавши Крим та розпаливши збройний конфлікт на Донбасі, сьогодні знову руйнує систему європейської та світової безпеки. Зухвала агресія – загроза не лише для України, а й для всього цивілізованого світу. Зупинити агресора можна лише об'єднаними зусиллями, як це було 70 років тому, підкреслив президент.
Норвегія виділить Україні понад 20 мільйонів євро на реформи. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ країни, зазначивши, що фінансова підтримка дуже важлива, адже Київ змушений витрачати багато грошей на війну на Донбасі. Тож на економіку майже нічого не лишається. А техаські рейнджери допомагатимуть у реформуванні українського МВС. Наприкінці вересня приїдуть 10 американців, які почнуть відбір та навчання 25 співробітників спецпідрозділу «Сокіл». Про це домовилися представники групи спеціального призначення дивізіону техаських рейнджерів із міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Надалі ця група увійде у підрозділ спеціального призначення Національної поліції України. Правоохоронці США також відзначили, що допоможуть обладнанням. Нові тарифи на електроенергію економічно необґрунтовані, запевняють експерти, оскільки держава може знайти гроші і без підвищення комунальних платежів від продажу енергії в Молдову та Білорусь. Там готові купувати струм по гривні 20 копійок за кіловат, а її виробництво в Україні коштує не більше 49 копійок. Та для збільшення прибутку урядовці мають впровадити монополію на експорт електрики. За таких умов профільне держпідприємство може отримати 3 мільярди гривень додатково фінансування за рік, кажуть експерти. Нагадаю, від учора тарифи на електроенергію для населення збільшилися від 5 до 25% порівняно з тими, що діяли із 1 квітня. Поетапне зростання Національна комісія з регулювання енергетики та компослуг ухвалила наприкінці лютого. Усі 5 підвищень ухвалили одним документом. Вони впроваджуються автоматично. Получение дополнительной прибыли госмонополистам, который производит самое дешевое электричество в стране, во-первых, увеличит объем, его долю на рынке страны. Второе, увеличение доли этого производителя в общей массе производимого электричества уменьшит, соответственно, долю предприятий тепловой генерации. А тепловая генерация – это уголь. Тепловая генерация – это 50% от тарифа. Тепловая генерация – это основная причина, по большому счету, повышения тарифа на электричество для населения. Мігранти блокують Європу. Вночі через них зупинилися потяги під Ла-Маншем. У відчайдушних спробах дістатися берегів Туманного Альбіону біженці штурмують експреси просто на коліях. Угорська залізниця також не хоче відкривати двері для новоприбулих. Як мігранти пручаються європейській владі – далі в сюжеті. Тунель під Ла-Маншем знову заблоковано. Залізничне сполучення між Францією та Великою Британією зупинили в ніч на середу. Знову через мігрантів. 5 потягів затримали, коли помітили нелегалів просто на коліях. Ті чатували на потяги-експреси в надії потрапити до Сполученого Королівства. Ми чекали перед в'їздом до тунелю, бо, як нам сказали, там перебувають люди. Після кількох годин очікування нас повернули назад на вокзал без пояснення причин. Мігранти сунуть до Євросоюзу звідусіль. Чимала черга з біженців вишукується щодня на греко-македонському кордоні. За підрахунками ЮНІСЕФу, щодня тут проходять до 3 тисяч людей. З них майже половина – жінки та діти. Небайдужі організували для шукачів притулку наметове містечко у прикордонні Гевгелії. Тут волонтери роздають знедоленим їжу та одяг. В особливих випадках навіть надають медичну допомогу. Бо ж після виснажливої подорожі це чи не найбільша необхідність. Мігранти страждають від зневоднення, інфекцій та сонячних опіків. Особливо нас турбує здоров'я немовлят. Дорогою матері не мали змоги нормально їх годувати, тож нині діти в поганому стані. Мігрантська криза розділила європейську спільноту навпіл. Заможні країни Старого світу, як от Німеччина чи Австрія, говорять про готовність приймати в себе безпритульних. Тоді як прикордонні держави, які найбільше потерпають від напливу біженців, готові ховатися від них за високими стінами. Розібратися з проблемою спільними зусиллями спробують 14 вересня. Тоді в Брюсселі відбудеться екстрений саміт ЄС. Рубль не має залежати від цін на нафту, газ та деривативи. Це пояснював Володимир Путін 11-річному хлопчику Денису. Школяр підійшов до президента і безпосередньо запитав, що означає падіння рубля, що в російській економіці все погано. Чому долар росте, а ми не даємо йому рости? Чому? У нас же все дороже становится. Это правда. Но не все. Почему? Наш экспорт становится дешевле. Ну я понимаю. А это неплохая история. Ну я понимаю. А почему мы ему даем расти? Почему сказать нет? Это мы не регулируем его
нервничным способом. Мы с тобой об этом дискутируем. Можно его задержать, но когда мы будем, распалимся наши золотовалютные резервы и резервы правительства. У нас лучше не останется. А для того, чтобы у нас что-то всегда было в грешнике, и чтобы мы искусственно ничего не делали, мы должны это немножко отпустить. Оказывая небольшое влияние на что центральные банки делают. Мы с тобой подискутируем. Мне еще нравится, что на самом деле надо изобрести что-нибудь такое, чего у нас есть, а у них нет. Когда рубль станет сразу сильнее. І на цьому в мене поки що все. Ще більше новин для вас та вашого бізнесу є в нас на сайті. Його адреса fbc.net.ua. Залишайтеся з нами, будьте першими. Побачимось. Одяг ведучих наданий must have.